Україні! Слава Україні! Я буду переводити нашого голову, нашого громадянського об'єднання. V prvom rade sa vám chcem predstaviť. Moje ім'я є Radovan Novotný. Naše združenie je z Prešova. наше громадянське об'єднання є з Пряшева зі Словаччини. Áno. A pokladáme za veľkú česť, že môžeme tu s vami dnes sa stretnúť pod sochou vášho veľkého deľateľa Tarasa Ševčenku. Є для нас великою честю, що ми з вами можемо сьогодні тут прибути і бути з вами тут при Тарасу Шевченку. Odkaz ukrajinskej povstaleckej armády Для нас українська повстанська армія si zaslúje veľkú česť є дуже для нас є для нас великою честю і теж підказом для словацьких націоналістів. je inšpiráciou, ako bola v minulosti inšpiráciou, tak aj do budúcnosti, ten odkaz. Також є дуже інспіративною до майбутнього. Aj v súčasnosti slovenskí nacionalisti, tak ako v minulosti, keď spolupracovali v Mnichove s ukrajinskými, Також і тепер, як в минулому, націоналісти Словаччини хотіли би співпрацювати з українськими націоналістами. Як в Мюнхені колись націоналісти України та словацькі націоналісти теж співпрацювали. je tu otvorená možnosť, lebo máme spoločných nepriateľov, ako aj spoločné záujmy. Як маємо спільних ворогів, так само маємо і спільні зв'язки дружні. Verím, že sa budeme stretávať čo najčastejšie Віримо, що будемо зустрічатися частіше. a pre tento raz sa s vami zlúčim so slovenským pozdravom. А розлучимося з вами словацьким поздравом. Na stráž! На страж!